В Одесі щодня зростає кількість жертв пожежі в коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Все, що відомо на сьогодні про загиблих та про стан постраждалих, у матеріалі Андрія Анастасова. У ніч проти суботи на місці пожежі під завалами знайшли ще одне тіло. Хто це, наразі встановлюють. А сьогодні ввечері було знайдено ще два. Таким чином, кількість загиблих унаслідок трагедії зросла до 7. Серед знайдених поки що ідентифікували особу лише викладачки коледжу Гани Бортюк. Її сьогодні поховали. Тамарини Коваль, вона працювала секретарем вишу. Роботи з розбирання завалів тривають, хоча й ускладнюються. Є загроза обвалу стелі будівлі. Ще подекуди відбувається тління під завалами, металеві конструкції, дерев'яні конструкції, також каміння, бетонні конструкції. Все загрожує життю. Зниклими безвісти вважають 8 людей, а в лікарнях залишаються 11 постраждалих. Серед них один пацієнт у вкрай тяжкому стані. Це співробітник ДСНС Сергій Шатохін. У нього черепно-мозкова травма та забої головного мозку. Окрім того, у стані середньої тяжкості працівниця коледжу. Під час пожежі жінка виструбнула з вікна 3-го поверху. У неї переломи хребта та інші травми. Вона зрозуміла, що вона не зможе спуститися, і вона вирішила на ось такий поступ. Она прыгала, попала на флигель, на крышу какого-то там флигеля. То есть это, конечно, смягчило эту травму. Она держится, она молодец, она верит, что все будет хорошо. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки», що спричинило загибель людей. Серед імовірних причин загорання розглядають версії несправності електропроводки, а також умисний підпал. В результаті проведених на даний час слідчих дій готуються вже два повідомлення про підозру, які в найкоротший термін будуть скеровані до прокуратури Одеської області та будуть пред'являтися самим підозрюваним. Пожежа об'єднала одеситів. Доки рятувальники розбирають завали на згарищі, їм допомагають десятки волонтерів і пересічних громадян. Працівники служби з надзвичайних ситуацій працюють у надскладних умовах. У холоді, темряві, стоячи у воді, люди приносять їм взуття та їжу. Це були берці, тепла одежда, запасні носки, стільки. Хтось сварив вдома кастрюлю борща, просто привіз кастрюлю борща. Люди реально допомагали. Хто чим мог. Пожежа в будинку Асвадурова, а це, до речі, шестиповерхова пам'ятка архітектури, сталася в середу. Зайнялося на 3-му поверсі до розташований державний коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. У той час у будівлі було понад 200 людей. Уже відомо, що стан протипожежної безпеки у виші ДСНС перевіряла востаннє ще 2014 року. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.